Поки що ми вводили Markdown лише на крихітному рівні. А це означає, що тепер ви повинні знати, як підкреслювати слова та фрази в абзаці, як додавати зображення та як ви можете використовувати посилання, щоб вказувати на внутрішні чи зовнішні ресурси. Але все, що ми робили, це працювали з абзацами. Але, як зазначено в цитаті нижче, Markdown може зробити навіть більше. У наступній частині ми дізнаємося, як працювати з блоками Markdown і як відформатувати свій вміст, щоб визначити такі елементи. Список. Блокові лапки, таблиці, користувацький HTML, горизонтальні правила та робота з кодовими блоками. Markdown на основі GitHub підтримує два типи списків. Упорядковані та невпорядковані, а також LiaScript. Якби кожен з вас використовував друкарську машинку, наступний синтаксис для списків виглядав би природним для вас. Єдине, що тут має значення, це правильний відступ. То define unordered list start. Щоб визначити невпорядкований список, можна використовувати і змішувати початкові зірочки, зірочка, плюси, плюс та тире. Якщо в одній точці є більше одного рядка, ви також можете використовувати кілька рядків для визначення абзаців. Всі інші елементи Markdown, як ви дізнаєтеся, можуть бути включені таким же чином. Як ви можете бачити з результату, ви можете вільно застосовувати всі елементи стилю Markdown. Початкові символи будуть інтерпретуватися однаково. Тому немає значення, якщо ви використовуєте зірочки, плюси та тире. Щоб покращити читабельність вашого документа, ми рекомендуємо дотримуватися одного формату для кожного рівня, починаючи із зірочок на першому рівні та тире на другому рівні тощо. Упорядковані списки починаються з цифри та крапки. Як видно з прикладу, нумерація важлива. На відміну від GitHub зі смаком Markdown або оригінального Markdown, де наведений нижче список призведе до двох окремих списків. А нумерація кожного списку почнеться з 1, ігноруючи порядок нумерації. За допомогою інтерпретації LiaScript ви можете розділяти свої списки, додавати додаткові пояснення між ними або використовувати анімацію, щоб певні частини з'являлися або зникали. If you from time to time. Якщо ви час від часу відповідатимете на електронні листи, то наступне позначення буде виглядати вам досить знайомим. Щоб використовувати цитований текст, просто почніть рядок із більше ніж символу більше ніж. Як видно з прикладу, усі елементи Markdown можна використовувати в блокових цитатах і навпаки. Все, чого ви навчилися, можна легко поєднати, це також може бути галерея або вбудований об'єкт. Block quotes are often used. Блокові лапки часто використовуються для цитат, і ми також. Ви можете використовувати наступний шаблон, щоб позначити блокову цитату як цитату. Просто використовуйте два абзаци в цитаті і почніть другий з двох тире. Отримана блокова цитата виглядає дещо інакше. Крім того, абзац, за яким слідують тире, поміщається в тег HTML-сіт. Ви можете використовувати цей синтаксис із початковими тире скрізь у документі LiaScript. А відповідний абзац відображатиметься в тегу сіт. Але зараз це вплине лише на представлення блокових лапок. Ми ще не впевнені, як це також можна застосувати до зображень, таблиць, списків тощо. Table as a hop are easy to int. Таблиці, як ми сподіваємося, легко інтерпретувати та створювати. Просто використовуйте горизонтальні правила для розділення клітинок. Заголовок завжди визначається першим рядком. Тоді як другий рядок використовується для візуального відокремлення заголовка таблиці від тіла та визначення вирівнювання стовпців. Як ви можете бачити в результаті, ви можете сортувати таблиці, клацнувши піктограму, яка з'являється праворуч від кожної клітинки заголовка. Потім таблиця буде відсортована за зростанням, спаданням або не відсортована, що означає, що початковий порядок рядків буде відновлено.
Положення двокрапки визначає, чи має стовпець бути центрованим, вирівняним зліва чи праворуч. За замовчуванням, якщо ви не використовуєте двокрапки, усі стовпці вирівнюються ліворуч. Але навіщо тут зупинятися? Таблиця в багатьох випадках є просто представленням набору даних. Якщо так, то чому б просто не уявити це відповідним чином і побудувати графік? Відобразити діаграму чи карту чи будь-що, що найбільше підходить для ваших даних. На даний момент ми застосовуємо прості правила, щоб визначити природу вашого набору даних і таким чином вибрати візуальне представлення. Найпростішим і, ймовірно, найбільш очевидним уявленням простого сюжету буде наступне. Заголовок з деякими іменами та стовпцями, які містять числа. Перший стовпець інтерпретується як основний стовпець і. Таким чином, визначає значення X, решта залежить від вас. Тоді клітинка асоціюється лише з числом, якщо перше. Слово. Послідовність символів, розділених пробілом, можна проаналізувати як число. У нулі кем цьому прикладі ігнорується. Тому, якщо ви хочете, щоб певні значення ігнорувалися, просто додайте щось безпосередньо до числа або додайте символ перед ним. LiaScript визначає цей шаблон і автоматично додає кнопку над таблицею, яка дозволяє перемикатися між таблицею та представленням лінійної діаграми. Крапка. Ви можете змінювати діаграму в інтерактивному режимі і навіть завантажувати отримане зображення. Функція не може мати різні значення y для одного значення x. Тому, якщо у вас є два або більше рівних x значення, результуюча діаграма буде діаграмою розсіювання. Не в останню чергу стовпчасті діаграми. Якщо перший стовпець містить принаймні одну клітинку, яку не можна проаналізувати як число, тоді як інші є, то ця таблиця інтерпретується як стовпчаста діаграма. Таким чином, перший стовпець визначає ваш набір груп. Тепер також можна відсортувати таблицю за різними стовпцями, а також побачити цей порядок у представленні стовпчастої діаграми. Як згадувалося раніше, це лише короткий вступ до цієї теми. Тому перегляньте розділ «Розваги з таблицями», щоб отримати повний огляд. Редагування таблиць може здатися виснажливим, але насправді це не так. Існує величезна кількість плагінів для різних редакторів, які ви можете використовувати, які виконують форматування за вас. Ви можете використовувати їх для швидкої навігації по клітинках, а деякі навіть дозволяють сортувати. Ви також можете використовувати звичайний HTML у своєму Markdown, якщо ви щось пропустите. Здебільшого це буде працювати досить добре. Але його слід використовувати з обережністю, оскільки деякі інтерпретатори застосовують інші правила. Деякі інтерпретують все в того HTML як HTML, а інші дозволяють змішувати. Таким чином, HTML може містити Markdown, який містить HTML, який містить. Крапка. Крапка. До речі, LiaScript допускає змішування. Тому майте на увазі, що новий рядок і відступ залишаються актуальними. Результат показує, як вбудований CSS застосовується до всіх вкладених елементів Markdown. Однак, якщо ви хочете застосувати певний стиль до свого документа, LiaScript підтримує інший мінімально інвазивний спосіб зробити це. Ми детально опишемо це в розділі стилізації. Якщо ви використовуєте власний HTML замість Markdown, стиль не застосовуватиметься. Звичайно. Ви можете створювати більш складний вміст або таблиці. Таким чином ви можете застосувати свій власний стиль до всіх елементів. Якщо ви хочете, ви також можете скопіювати згенеровану структуру LiaScript і використовувати наші класи. Більшість браузерів містять інспектор, який можна використовувати для інтерактивної перевірки всього DOM-дерева. Але ви також можете імпортувати власні стилі в основний коментар документа за допомогою
Лінк визначення. Ми пояснимо це докладніше за посиланням на розділ макросів. The Details and Summary Tags are Standard H. Теги є стандартними тегами HTML, і GitHub також підтримує їх використання з Markdown Details. Суммару ці теги пропонують зручний спосіб визначити те, що сьогодні називають акордеоном. Таким чином, ваш користувач може натиснути на підсумковий текст, щоб details з'явилося тіло тегу. Якщо ви хочете вставити більш складний HTML і тільки HTML, не піклуючись про відступи та форматування, тоді вам слід використовувати LiaCureTag для оточування вашого коду. Як показано в результаті, все в цьому тегу буде розглядатися лише як HTML. Аналіз Markdown не буде застосований, а відступи будуть перевірені. Таким чином, ви можете, наприклад, також імпортувати ще більш складні HTML-таблиці. Зображення з кількома джерелами для різних розмірів екрана тощо. З великою силою приходить велика відповідальність. Таким чином, ви також будете відповідати за свій стиль. У Markdown ви можете використовувати послідовність з принаймні трьох наступних зворотних галок, щоб вказати кодовий блок, який не слід розглядати як Markdown, але замість цього містить якийсь код, для якого слід використовувати підсвічування синтаксису, якщо це можливо. Перше слово після крапок використовується як індикатор, для якого слід застосувати підсвічування синтаксису. Якщо вам цікаво, як вбудувати кодовий блок у кодовий блок із зворотними галочками, мінімальним значенням є три зворотні галочки. Тому ви можете оточити свій приклад кодового блоку Markdown послідовністю з чотирьох або більше крапок. Якщо ви почнете з чотирьох зворотних кратів, LiaScript розбере все як код, поки не досягне відповідної кількості зворотних кратів. Проте ми все ще перебуваємо у світі Markdown зі статичною візуалізацією коду. LiaScript також підтримує інтерактивне програмування. Тому весь ваш фрагмент коду можна зробити виконуваним і редагованим. Більш детально це буде описано в розділі «Інтерактивне кодування». Markdown також підтримує додавання коду за допомогою тильда-символів тильди замість крапок. На даний момент це не підтримується LiaScript, але може бути додано в майбутньому. Крім того, у стандартному Markdown також можна використовувати відступ із щонайменше чотирма пробілами, щоб позначити блок або рядок як код. У LiaScript це трактується по-різному. Ви можете використовувати відступ, щоб ваш документ був читабельним. Два індикатори перетворення тексту в мовлення в прикладі однаково обробляються LiaScript. Але інший інтерпретатор Markdown буде інтерпретувати другий приклад як один абзац. Тоді як індикатор у першому прикладі буде розглядатися як код. І таким чином його легше буде читати за допомогою будь-якого іншого інтерпретатора Markdown, включаючи подання на GitHub. Якщо ви хочете об'єднати пару кодових блоків у щось, що віддзеркалює проект, ви можете досягти цього за допомогою наступного синтаксису. Усі кодові блоки просто приєднуються один до одного, щоб позначити групування. Якщо ви розділите їх хоча б одним новим рядком, вони будуть розглядатися окремо. Це буде досить акуратно, якщо ми введемо концепцію інтерактивних кодових блоків. Ви можете визначити додаткові імена в заголовку вашого кодового блоку. Початкові символи плюс, плюс і мінус використовуються для вказівки, чи повинні отримані кодові блоки бути видимими чи прихованими. Однак ви можете змінити це, клацнувши на отриманому рядку заголовка, щоб розгорнути або мінімізувати кодовий блок. Якщо ви не додаєте плюс чи мінус як префікс до вашого файлу, плюс використовується за замовчуванням. У більшості випадків ви можете просто додати назву мови або загальне закінчення назви файлу в заголовок фрагмента коду. Більшість інтерпретаторів Markdown використовуватимуть Highlight JS для відтворення мови, оскільки нам також потрібен редактор із можливостями підсвічування синтаксису. Ми використовуємо AS,
Таким чином підтримка мови може відрізнятися від інших систем. Для цього ми застосовуємо відображення. Щоб ви все ще могли використовувати всі короткі коди Highlight, Jazz, а також короткі коди AS. At the moment IT is possible to insert. На даний момент можна вставляти горизонтальні правила. Додаючи рядки з принаймні трьома тире, допускаються також довші послідовності тире. Common Markdown також дозволяє визначати такі правила зірочками-зірочка. Але це використовується в LiaScript для групування блоків, як ми опишемо далі.